Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про ДНУ-фест в Ботанічному саду. В нашій студії проректор з науково-педагогічної роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Дмитро Свинаренко. Дмитро Свинаренко – проректор з науково-педагогічної роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Закінчив ДНУ. Кандидат технічних наук, доцент. Хобі – театр. Життєве кредо – бути вчасно і в потрібному місці. Дмитро, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня, пані Тетяно. Дмитро, тож 5 червня в Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара проводить в Ботанічному саду ДНУ-фест. Що це за такий захід? Наше керівництво, наш ректор Сергій Іванович Оковитий, виконуючий обов'язки, новообраний ректор, запропонував нам такий івент провести з метою долучення наших громадян, наших жителів міста Дніпра, нашої області, з тим, щоб вони могли подивитися, чим же живе сьогодні Дніпровський національний університет, що відбувається. Можливо, хтось зацікавиться із випускників, школярів і обере для себе свою майбутню професію. І тому на отакій унікальній локації для нашого міста, у нашому ботанічному саду, ми вирішили провести такий захід, де будуть представлені усі факультети нашого університету, де буде відбуватися надзвичайні шоу від кожного факультету. Навіть так, не побоюсь цього слова. І кожен з мешканців нашого міста або гостей, хто до нас приїде з інших міст нашого регіону, отримує, я так вважаю, задоволення від спілкування з нашими викладачами, студентами, співробітниками і знайде для себе щось цікаве. Щоб не бути голослівним, трошки приоткрию таємницю, що ж буде відбуватися. Наприклад, факультет української іноземної філології і мистецтвознавства запропонує написати своє власне ім'я або іерогліфами китайськими, або латиницею, або, наприклад, арабською мовою. А взагалі 14 мов у нас в університеті, і ви можете піти з нашого заходу зі своїм іменем, написаним 14 мовами. Це дуже цікаво. Так. Або, наприклад, хімічний факультет. Тут взагалі не буду відкривати секретів, скажу, що це така назва «Запальне chemistry show», тобто хімічне шоу. Що воно буде, я навіть сам поки що не знаю. Але запалювати, напевно, щось будуть. Обов'язково запалимо. І, наприклад, ті ж хіміки, вони пропонують майстер-клас з такого популярного нинче напряму, як молекулярна кухня. Так? Не зрозуміло, що ми їмо, але це дуже смачно. Тобто щось смачненьке і цікавеньке теж буде. Безумовно. У котрій годині починається саме 5 червня ось це таке свято, я б сказала навіть. Так, з 10-ї години ми чекаємо усіх у Ботанічному саду, який розташований на проспекті Гагаріна, біля синього корпусу університету нашого. І до 15-ї години в цей день буде весь цей час така шоу-програма тривати для жителів нашого міста. Хочу зауважити, що у нас такий певний сюрприз для наших школярів. Якщо школяр приходить зі своїм учнівським квитком, то він може безкоштовно провести на це свято усю свою родину, скільки б їх там не прийшло. Ох, як чудово! Так, а якщо школярів немає, то пропонуємо долучитися до нашого заходу за таку символічну плату у 15 гривень. Ага, тобто це є кошти, які потрібно сплатити за вхід до ботанічного саду,
так? Так, так. Це стандартна ціна, вона затверджена, тобто кожен бажаючий може відвідати наш ботанічний сад, сплативши ці кошти. Ну, а у нас, якщо ми так стимулюємо, щоб наші відвідувачі 5 числа знайшли якогось шкаляра і прийшли з ним безкоштовно на наше свято. Тобто ви хочете якомога більше школярів все ж таки зібрати не тільки на школярів. Святі для того, щоб їм показати, як же живе університет, що цікавого відбувається. Безумовно. Тим більше в нинішній ситуації з цим карантином, з цим дистанційним навчанням, я хочу сказати, що і наші студенти, і наші викладачі вже скучили за звичними заняттями у наших корпусах, в наших аудиторіях. Мабуть, і школярі вже засиділись вдома, тому ми запрошуємо їх, як то кажуть, на природу. Звісно, звісно. Дніпро перейшов вже з помаранчевої так. зони до жовтої. Ваш захід на відкритій так, площині, так. але ж все одно якісь заходи безпеки. Чи будете дотримуватись карантинних вимог? Карантинні вимоги ніхто що не відміняв. Да? Тобто ми будемо дотримуватися тих карантинних вимог, які висуваються до відкритих площадок. Да? Тому, безумовно, всі такі тісні контакти за наявності масок, да, будуть безумовно дезінфектори. Тобто все, до чого ми, на жаль, за останні роки вже звикли, все це буде виконано. Тобто ми будемо знаходитись у безпеці, і безпека наших відвідувачів – це головне для нас. Зараз весна. І розкажіть, от 5 червня, початок літа, так. мабуть, в ботанічному саду зараз дуже… Дуже гарно. Пані Тетяно, а ви давно були у нас в ботанічному саду? Так, звісно. Я давненько була, але нещодавно теж проводила інтерв'ю тут з директором. Да. Дуже хочеться все ж таки завітати. Ну, то ми вас запрошуємо 5 червня. Я вас так по блату проведу до нашого ботсаду. Я за любки сплачусь. 15 гривень – це не проблема абсолютно. Ну, ви знаєте, у нас же ботсад взагалі це унікальна, да? Унікальна площадка для нашого міста. Там стільки унікальних рослин зібрано з усього світу. А якщо ви завітаєте до оранжереї, то там можна побачити і як квітне бананове дерево, власне, усі ті екзотичні цікавинки, де ви не побачите їх ніде більше у нас в місті, крім нашої оранжереї, нашого ботанічного саду. Цвіли, квітли магнолії, квітла сакура в нашому ботсаду. Тобто, я вважаю, що 5 червня цей захід буде надзвичайно яскравий. І ще й завдяки отій атмосфері ботанічного саду. І атмосфері, і шоу-програма. Так. От мені теж хотілося, щоб ви розказали все ж таки трошки про ботанічний сад, щоб зацікавили наших глядачів ще й цим. Бо локація надзвичайно вибрана. Надзвичайно цікава і надзвичайно от вона чомусь поки що не користується попитом, наприклад, у інстаграмерів, да, з усіма фотами, фото. Але ми запрошуємо усіх, будь ласка, приходьте. Там є такі чудові краєвиди і такі чудові місця для саме для фотозйомки, для фотосесій, яких немає більш ніде у нашому місті. Так, згодна з вами. Дмитро, а ще таке дотичне питання. Чи змінюється робота закладів вищої освіти зараз? Студенти навчаються вже не дистанційно, вже здають свої іспити очно чи ні? Всі ми знаємо, перейшли до жовтої зони, да? Тому і університет теж розмірковує, як же зараз організувати таке навчання. То ми дозволили нашим студентам, нашим викладачам, запропонували їм вийти на очне навчання, але лише для виконання лабораторних робіт, практичних робіт, які пов'язані з використанням певного обладнання, яке є в університеті, або хімічних речовин, біологічних речовин. Тобто, яке є лише в аудиторіях. Як, так, в лабораторіях, навіть не в аудиторіях, спеціально обладнана лабораторіях. Тому от для виконання таких робіт ми організували вже очне навчання.
Крім того, ми для випускних курсів бакалаврату, це четвертий курс, це захист дипломних робіт, складання комплексних кваліфікаційних екзаменів, то також усі ці заходи ми будемо проводити в очній формі, безумовно, знову ж таки, з дотриманням тих карантинних норм, кількість квадратних метрів на одну особу, провітрювання приміщень, вологе прибирання, тобто все це ми будемо організовувати. Ну а щодо студентів перших третіх не випускних курсів, то для них ми вирішили не збирати їх в аудиторіях, не збирати їх у гуртожитках, щоб не наразити на небезпеку зараження коронавірусом. Тому вони свою екзаменаційну сесію будуть здавати вже вкотре в дистанційному режимі. Зрозуміло. Ну, всі вже скучили, напевно. Безумовно. Уже самі студенти приходять і благають, що давайте повертатися. Ми кажемо, давайте будемо сподіватися, що з 1 вересня, як завжди, ми сядемо за парти в наших аудиторіях. А на вашу думку, вже певний час була дистанційна освіта, потім виходили, потім з дому дистанційну освіту йшли. Як, на вашу думку, все ж таки якість навчання погіршується чи залишається на тому ж рівні, як і в звичайному форматі? Тут надзвичайно складне і таке комплексне питання, розумієте. Безумовно, це нові виклики, да, для системи освіти взагалі, для викладачів, для студентів, які це ніколи в житті не робили. Да? Всі звикли навчатися очно. І ось ця перебудова в першу чергу свідомості, да, і учня, і вчителя, що це нові вимоги, що це в першу чергу нові вимоги до себе. Як ти готуєшся до проведення занять, і як ти готуєшся до сприйняття тієї інформації, яку тобі надають. Тобто сказати, чи погіршилась, чи покращилась якість, не можу сказати, скажу відверто, не покращилась, да? Тому що ми всі розуміємо, що, знову ж таки, проведення тих же лабораторних робіт, ми не можемо хімічні опити ставити в онлайні. Да? Ми можемо так поставити камеру і показати певну реакцію. Але коли це студент приходить в лабораторію, сам готує ті колби, сам готує реактиви, змішує їх, щось отримує, це ж зовсім іншу практику він отримує. Тому, безумовно, ми намагаємось дати все те, що ми маємо дати студентам. Тому йдемо на отаке змішане навчання, тому намагаємось все ж таки дотримуватись стандартів освіти і не знижувати якості. Ну і скажу, що, безумовно, відзначають і студенти, і викладачі, що значно зросло навантаження як на одних, так і на інших. Тому оця робота перед монітором, вона за нашим досвідом виснажує надзвичайно більше, ніж робота в аудиторії. Так, і це нові виклики, які не кожному даються легко, напевно, так. Сьогодні випускники пишуть ЗНО з математики. Я так розумію, що абітурієнтська кампанія стартувала. Так. Які особливості вступної кампанії цього року, розкажіть? Із особливостей, значить, в цьому році кожен випускник, який бажає навчатися у закладі вищої освіти, має право подати 5 заяв на бюджет і до 30 заяв на контракт на різні спеціальності. Що хочу сказати, як завжди кожен рік кажу, не поспішайте в перший же день подати усі свої заяви. Треба подивитись, зачекати. У перші години, перші дні роботи системи надзвичайно велика кількість бажаючих зареєструватися, і тому можливе перевантаження системи. Тому не поспішайте. До останнього дня нічого не зміниться, якщо ви подасте або в перший, або в останній день, на результат це ніяк не вплине. Тому раджу студентам трошки зачекати, подивитися, на які спеціальності, який конкурс у цьому році буде, зважити власні шанси, порахувати свої конкурсні бали і тоді вже подавати документи на ту чи іншу спеціальність. Ну і друге нововведення – це те, що
Третій сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, він раніше був визначений для кожної спеціальності. Тепер абітурієнт може на власний розсуд взяти будь-який сертифікат в третіх. Ну, наприклад, якщо перше, ми розуміємо, це все українська мова усіх, другий, наприклад, математика, то третій він може обрати, наприклад, історію України, іноземну мову, біологію, фізику, тобто будь-який, ну, власне, за якими у нього більше балів. Але це не стосується окремого ряду спеціальностей. Це право, теплоенергетика, медсестринство, технології медичної діагностики і лікування, фізична терапія, ерготерапія і громадське здоров'я. Там для них чітко визначений перелік сертифікатів ЗНО. Ну і, власне, для творчих спеціальностей, а це у нас дизайн і образотворче мистецтво, у якості третього сертифікату йде творчий конкурс. Ну, ось такі у нас особливості. Яким чином творчий конкурс проходить? Творчий конкурс проходить у стінах університету. Все ж таки не в онлайн-форматі. Ні, не в онлайн-форматі. В онлайн-форматі треба лише подати заявку на творчий конкурс. Тобто зареєструватися. На сайті університету потрібно зареєструватися на творчий конкурс. Це дизайн або образотворче мистецтво. Вона, реєстрація триватиме до 10 липня. Сам творчий конкурс буде проходити на базі нашого університету, де буде поставлені завдання з композиції, з малюнку, ну, тобто саме з творчих таких напрямів. Зрозуміло. Що нового пропонує ДНУ майбутнім студентам в цьому році? Що нового? Можливо, нові спеціальності? Чи освітні програми нові відкриваються? Ну, по-перше, хочу сказати, що, мабуть, наш університет – це єдиний заклад в регіоні, який пропонує класичну освіту. Так? Подивіться на різноманіття наших факультетів, і отаке таку комплексну освіту може надати лише наш університет. Це, власне, дивіться, факультет української іноземної філології, знову повертаюсь, 14 мов. Да? Де в наших закладах вищої освіти готують за 14 мовами? Ніде. А кожен з наших студентів може обрати собі ту мову, яку він бажає вивчити. Програми двох дипломів. У нас зараз функціонує програма з 6 вузами Європи. Це, власне, наші студенти, навчаючись паралельно у нас і в європейських університетах, паралельно можуть отримати диплом український і європейського вишу. Це 6 вишів іноземних, з якими є домовленості. Так, це підписані договори. А яка країна? Польща, Німеччина, Франція і, щоб не помилитись, мабуть, Іспанія. Оце по декілька закладів вищої освіти, 2 з Польщі, 2 заклади з Німеччини. Тобто тут відкривається певний простір для наших випускників. Причому вони їдуть на навчання, якщо, наприклад, магістерська програма складається з 2 років, то рік вони навчаються у нас, а рік у закладі-партнері, ну, це заклади Євросоюзу. За деякими програмами вони отримують навіть стипендію, десь там 700-800 євро. Деякі програми просто надають безкоштовне проживання, навчання. Тобто це такий реальний шанс отримати диплом європейського зразка. А скільки вже студентів, якщо можете сказати, от скористалися цією можливістю? Ну, власне, я не скажу за університет, але ось на факультеті фізики, електроніки, комп'ютерних систем, який я завершував, і тому так більш обізнаний у цифрах, існує програма з 2 університетами. Це університет Польщі і Краковський університет, і університет Німеччини Кобленц-Ландау. Це спеціальний функціональні та інтелектуальні матеріали. І ось там щорічно, це вже, мабуть, 4-й чи 5-й рік, по 3-4 особи з нашого університету завершують своє навчання і отримують подвійний диплом.
Ну, а крім того, це такий масштабна академічна мобільність, а крім того, ми пропонуємо нашим студентам менш масштабні проєкти. Це, наприклад, стажування у 94 країнах світу. Да? Будь ласка. Такі цифри навіть нереальні, здавалося б, розповідаєте. Але будь ласка, вступайте до університету і всі ці пропозиції будуть вам відкриті. От зараз у нас йде відбір до навчання в Іспанському університеті, оголошено набір до словацьких університетів, традиційно оголошено набір до університетів Китаю. Тобто це такі можливості, якими не можна зараз нехтувати, побачити весь світ під час студентських років. Яким чином відбувається ось таке стажування в інших країнах? Оголошується відбір. На сайті університету з'являється оголошення, де вказано ті документи, які має здобувач подати для участі у цьому конкурсі. Вони визначаються двома сторонами, тобто нами і закладом партнеру з іншої країни. І є певний термін. До цього терміну усі бажаючі подають документи, а потім працює конкурсна комісія, яка дивиться на успішність здобувача освіти, на рівень його володіння іноземною мовою, власне, на його мотивованість, чому він хоче туди поїхати, чи буде йому корисна ця поїздка, і тоді вже пропонує ту чи іншу кандидатуру на розгляд закладу вищої освіти іноземного. Як правило, нам не відмовляють, тобто рекомендованих нами студентів ці заклади освіти приймають на навчання. Зрозуміло. Тобто досить багато людей їздять на стажування і отримують подвійні дипломи. На жаль, от трошки нас підкосив карантин. Да, і тобто стажування призупинилися вони, на цей час? Вони трошки призупинилися. Зараз ми потихеньку відновлюємо. Це у нас на початку травня поїхала дівчина і зараз навчається в Іспанському університеті в Каталонії. Але, на жаль, це такі зараз поодинокі випадки на час карантину, але все ж таки будемо сподіватися, що стабілізується ця ситуація і, ну, принаймні на 60-70 осіб щорічно ми вийдемо у найближчі роки, ну, звісно, якщо відновиться таке сполучення з країнами. Зазвичай от ця цифра, яку ви назвали, 60-70 осіб, да, користуються своїм правом до академічної мобільності. Це дуже добре, що так відбувається. А Дмитро, скажіть, нові спеціальності якісь започатковуються? Так, безумовно, університет не стоїть на місці, університет розвивається. Ось в цьому році ми відкрили таку програму на історичному факультеті, освітня програма «Історична україністика і прикладна історія». Да? Тобто зараз все ж таки ми вирішили зробити акцент саме на україністику. Тобто вивчення своїх джерел. Да? Звідки ми, що таке Україна, що таке, звідки ми взялися, да? Хто такі українці. Ну і, власне, прикладна історія. Тобто, щоб це не було просто як, ну, історія, історик, да? Щоб він свої знання міг реалізувати у практичному житті, що це надзвичайно важливо в нашому світі. Або от, наприклад, за спеціальністю прикладна механіка 131, ми відкрили освітню програму інженіринг механотронних і робототехнічних систем. Тобто механотроніка, робототехніка. До речі, робототехніка буде представлена і 5 червня на ДНУ-фесті. Кожен зможе прийти і подивитися, що таке механічна рука, як вона працює. До речі, в університеті теж також цікаво буде подивитися на деталі ракет, які надруковані на 3D-принтері в університеті. Тобто це так, трошки теж відкрию секрет і запрошую подивитися на ці цікавинки, які ви ніде більше не побачите. На ДНУ-фесті будуть ось ці вироби робототехніки, а це їх створили, власне, студенти. Так, ваші, так? Так, власне, студенти. Крім того, я вам хочу сказати, що наші студенти у співпраці з компанією «Ноосфера» корпорацією, вони спроєктували, розробили, виготовили і запустили студентську ракету.
Власне, повний цикл від проєктування до виготовлення і запуску здійснено нашими студентами. Хто може цим похвалитися? Лише ДНУ. ДНУ, Дніпро, так, все ж таки космічна столиця. Так. Коли це відбулося? Студентська ракета, вона була запущена 2 роки тому, до 100-річчя нашого університету. І тоді на Павлоградському випробувальному полігоні було здійснено цей старт. 5 червня, знову ж таки, запрошую подивитися і на, так скажемо, близнюка цієї ракети, да, яка була запущена. Запрошуємо. Тобто близнюка ви вже виготовили, деталі робили на 3D-принтері. Да. Дуже цікаво. Якісь ще освітні програми чи спеціальності? Ну, власне, що в нас? Завжди запрошуємо, у нас надзвичайно потужна IT-підготовка. Да? Всі це знають у Дніпрі, що кращої IT-підготовки, ніж університет, не дає жодний заклад вищої освіти. Тому, якщо у вас є бажання навчитися програмуванню, навчитися комп'ютерним системам, мережам, телекомунікаціям, то запрошуємо, це ті спеціальності, які завжди користуються надзвичайним попитом. Ну і безумовно цикл гуманітарних, такої гуманітарної кількості факультетів, як у нас, це і соціологія, політологія, історія, до речі, журналістика, так, нікуди ж ми не подінемось, це провідний наш факультет, філологічний факультет, психологи, медичний факультет, економічний факультет, ну, власне, увесь спектр, все, що є, все, чому ви бажаєте навчитись, все є в нашому університеті. Тому, будь ласка, на ваш вибір, на ваше бажання, навіть іще трошки приоткрию секрет, 5 червня ті, хто ще не визначилися зі спеціальностями, для них буде проведено певне психологічне тестування нашими психологами для того, щоб виявити, куди ж все ж таки схильна дитина, чи школяр, чи випускник, чи до точних наук, чи до соціальних, чи, можливо, до природничих. Тобто, якщо ще не визначились, то, будь ласка, приходьте, визначимось разом. І допоможуть все ж таки зрозуміти, куди подавати свої документи. Так, так? Так, так. Дмитро, а давайте ще раз от наприкінці наголосимо, куди приходити 5 червня, щоб точно попасти на ДНУ Фест і побачити, і поспілкуватись з усіма учасниками заходу. Отже, шановні наші добродії, шановні мешканці міста Дніпра, мешканці нашої області, 5 червня ми запрошуємо усіх бажаючих з 10 до 15 години у приміщення, а точніше на площадку ботанічного саду, який розташовано на проспекті Гагаріна, поруч з головним корпусом нашого університету, це адреса проспект Гагаріна, 72. Ще раз наголошую, з 10 до 15 години. Вхід коштує 15 гривень, але якщо у вас є учнівський квиток, то для усіх, хто прийшов зі школярем, вхід буде безкоштовний. Запрошуємо вас. Дмитро, дякую вам, що ви сьогодні прийшли, розказали про ось такий цікавий захід. Він, так би мовити, навіть схожий на день відкритих дверей, так? У нас завжди відчинені двері для усіх. Це найголовніше. Дякую вам, успішного проведення заходу 5 червня. Дякую, Тетяна, запрошуємо і вас. Дякую. Якщо буде можливість, обов'язково приєднаюся. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у «Open TV Media», YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре. Thank you.